можете побачити, в якому стані коні. Це коні так, щоб гуляли і доживали, називається. 14 коней евакуювали з замінованих територій. Їх кропивницькі зооволонтери вивезли з Липців, що на Харківщині. Вони в тяжкому стані після перебування у зоні бойових дій. Вони вже старенькі і не можуть самі собі їжу добувати, тому що дуже в поганому стані. Якщо там каби прилітають, то я думаю, емоційний стан точно в них не дуже. Скоріш за все, тварини кинуті. 3 дні волонтери перебували у 5 кілометрах від лінії фронту, аби забрати якомога більше парнокопитних. Їх виловлювали не лише у хащах, а й серед мін. На жаль, багато тварин у цих обставинах загинуло. Волонтерка Катерина показує їх стан. Це тема за лошаддю, взагалі непонятно, що произошло. Може, її з самого жеребенка експлуатували, сідло на неї вже одягали. Таке от. Дефект у нього вийшов, скривлення позвонка. Вон, якщо бачите, жеребчик стоїть, то ж саме, тільки у нього не сильно, то ж саме зі спиною проблеми. Жеребенок вот этот, взагалі без мами, маленький, мама умерла, погибла. Наразі вони оселились у реабілітаційному центрі «Хіпос». Після перевірки ветлікарями у тварин знайдено багато запальних процесів та хвороб кінцівок. З результатами огляду видно, що тварини кілька років жили у дикій природі. Всі вони у тяжкому стані. Тут вони вже приїхали, зрозуміли, що ми їх годуємо, і до них гарне ставлення, і вони підходять, дають чухати. Все дають, навіть маніпуляції всякі робимо, все добре. Зараз треба, щоб немножко вони адаптувалися, а потім буде все як потрібно. І глистогонку треба прогнати, і уколи робити. Ну, зараз у них адаптація йде. Коні на карантині. Незабаром на кожного з них чекає лікування. Своєю чергою зооволонтери реабілітаційного центру планують чергову поїздку на Харківщину, аби рятувати життя.